Причина цього спору, що от ви говорите, не мали права підписати, чого? Тому що там кар'єр, а підсадівництво там немає права, це злочин. Давайте, ви розумієте, що це злочин? Через скандальні півсотні квадратних метрів на Мукачевщині розгорівся конфлікт. Підприємиця пані Ольга планувала взяти в оренду землю поряд з ділянкою, де вже веде власний бізнес. Натомість, запевняє, керівник відділу Держгеокадастру у Мукачевському районі всіляко перешкоджає їй у цьому. Що мені говорити? Так скажіть, що вас боліть, кажіть, будь ласка. Що ви построїли? Кажіть, будь ласка, де вас зажимали, де ужимали? Де тому що, дивіться, слідуючи територію, я хочу взяти в оренду, щоб побудувати для туристичний комплекс, для туристів, щоб розвивати свою професію далі. Тому що ми працюємо з туристами, ми проводимо вечорниці традиційні, і в нас немає місця, тому що в нас це приміщення дуже маленьке. От. І Микола знав, що ми це робимо, і що ми це будемо робити. Розумієте, вони от закинули без фамілії, без нічого. Вони хочуть провести. Дайте, будь ласка. Вони хочуть, от, закинута ділянка під цим кадастром і хочуть її тепер провести у четвер на сесії обласної ради. Ми можемо це взяти? Аби прояснити ситуацію, на місце прибув і очільник Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко. Склав робочу групу спеціалістів, аби остаточно поставити крапку у конфлікті. Якщо ви стверджуєте, що я від вас щось поміняв, от наоборот, я вам дав і дав можливість вам зареєструвати вам можливість зареєструвати і перший. До вас приходила чесно. Так. І ми чесно переговорили і зробив я те, що ви просили. Добре, ви давайте так зробимо. Дві хвилини. Я попросив би вас, будь ласка, зачекайте. Є обласний сьогодні керівник. Скажіть, будь ласка, з вашого погляду, як це відбувається? Ну, я рахую, що... В межах чинного законодавства чи ні? Хто винен в цій ситуації? На мою думку, пані Оля робить наклеп, тому що по закону витяг про земельну ділянку, кадастровий номер присвоюється на протязі 14 днів. Уже за наданою інформацією, її практично за день, її ділянку вже внесли в кадастр. Так що не розумію, які можуть бути в неї претензії. Моя точка зору, що Ольга щось тут придумала. Бо я знаю її, і я не вірю в те, щоб її хтось тут мав можливість обманути. Як стало відомо згодом, підприємиця, за словами членів робочої групи, сама наламала дров. Позаяк звернулася до сільської ради, а не в Держгеокадастр, щодо отримання земельної ділянки. Наскільки ми зараз з'ясували, ця земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту і є сільськогосподарського призначення. Дана громадянка зверталася в сільську раду, але сільська рада не є розпорядником цієї землі. До нас, в Держгеокадастр, вона взагалі не зверталася. Голова краю Ігор Бондаренко доручив своєму першому заступнику сформувати комісію і з'ясувати усі деталі цієї справи.